Комуналка – тягар чи посильна ноша для населення? Опитані закарпатці виявилися свідомими громадянами. Жодної скарги знімальна група не почула. Відповіді були, по суті, майже ідентичні. Тарифи на певні послуги комунальні піднімаються, але я свідомий того, що воєнний стан в країні, наповнення бюджету мінімальне. І я думаю, що треба всім сплачувати по мірі можливості комунальні послуги, тому що це, по-перше, наповнення нашого бюджету. У мене є можливість навіть по новим тарифам оплачувати. І тому я вважаю, що зараз це потрібно робити кожному. Справляємось, так. Це, знаєте, кожен розчитує на свої доходи, так що, ну, про кого як. Вважаємо, що треба підтримувати, допустим, тих же енергетиків і всіх людей, які, ну, організації, які нам ці послуги дають. Ми ж не можемо їх розорити, тому що нам важко. Зараз важко всім, тому, в принципі, справляємося, я думаю, всі повинні розуміти. Ми пенсіонери, то якби навіть рівень, кажуть, пенсії досить низький порівняно з європейськими показниками. Але якщо у відсотковому значенні, скільки йде на оплату комунальних послуг, особливо в неопалювальний період, то це зовсім допустимо. Вкотре українці демонструють згуртованість та стійкість щодо відношення до проблем та життєвих ситуацій під час війни. Так, всі розуміємо, що в умовах військового стану, якщо проблемні питання у неї виникають, і ті проблемні питання, про які суспільство досить негативно реагує, вони стосуються в тому числі можливого росту вартості за надані комунальні послуги. На початку червня цього року почалося активно обговорювати підняття Кабінету міністрів вартості за спожиту електроенергію, коли сума зросла до 2 гривень 65 копійок за кіловат. Іван Заведняк переконаний, для уряду питання підняття тарифу на електроенергію було непростим. Передували цьому економічні та фінансові підрахунки експертів для обґрунтування підстав щодо їх підвищення. Саме зростання воно не є таким значним, але як і любе підвищення тарифів, воно відчутно б'є на саме соціально незахищену версію населення, десь на звичайних споживачів. Єдине, що зміни не відбулися, до власників лічильників, ну, двохтактних так званих, тобто там зміни не відбулися. Це все регулюється 455 постановою Кабінету міністрів, і споживачі вони можуть ознайомитися з тарифною сіткою щодо росту цін на електроенергію. Крім електроенергії, бурхливо обговорюють люди у громадах краю зростання тарифів на водопостачання. Окремі органи місцевого самоврядування почали своїми рішеннями приймати зростання цін на водопостачання. Тому, знову ж таки, у нас і на прикладі Мукачева суспільство досить негативно почало реагувати на ці процеси. Тому і Кабінетом міністрів, і президентом України було прийнято рішення до кінця дії військового стану не піднімати тарифи на водопостачання. Тому на даний час в цьому напрямку не буде змін, і ті тарифи, які залишилися, хоча ці повноваження як і Кабінету міністрів, так і органів місцевого самоврядування, але є і політичне, і рішення і Кабінету міністрів, що тарифи на воду зараз не мають зростати. Нагадаємо, з серпня 2022 року в Україні діє мораторій на підвищення тарифів на кілька комунальних послуг під час війни та ще півроку після закінчення воєнного стану. А законодавець обмежився трьома послугами: послугу з природного газу, послугу з гарячої води, теплопостачання і по споживанню газу для населення і ОСБ. Виходить, що інші послуги – це електропостачання, холодна вода, побутові відходи і управління будинком, да, можна підняти. Але як ми це все узгоджуємо з дією Конституції України, яка чітко передбачає, що держава, в нас є права і соціальна спрямованість держави, і передбачає, про що держава гарантує достатній життєвий рівень – це житло, одяг, належні продукти харчування. Василь Попович звернув увагу, що в українців також закріплені і конституційні права, які діють і під час війни. Стаття 13.14 Конституції каже, що
води, надра є власністю народу України. Виходить така ситуація, якщо через агресію сталося знищення інфраструктури, освітлення чи водопостачання, то чому за це має платити звичайний пересічний громадянин України? Адже ці багатства природні є в руках окремих олігархічних груп. То варіант, знову ж таки, простий українець має плачувати кошти олігарху, підприємство олігархічне може створити, якщо монополіст, створити відповідні свої фонди, з цих фондів погашати питання, пов'язані з відновленням роботи критичної структури через російську агресію, або після війни подати в суд на відшкодування, які не були затрати на відновлення після бомбардування. Варто нагадати також і про підтримку державою соціально вразливих верств населення, зокрема оформлення субсидій, що зменшить навантаження на сімейний бюджет та полегшить життя.